Єхенія, безсмертний партизан. О, я і Фойла. Хочу його. Стоп, а дивися, Нар, перший шоудаун, де? Фойла? Це все взагальне йде, і він обирається. А, перший шоудаун, так? Ну, він обирає, може йому треба не шоудаун, а звідти. Ні, що він робить? Я сам читаю. Ти на туалет не дивись. Ти, на жаль, всього бусаранчу. Нар, можеш на секунду підійти сюди? Пора тіка ліпша карта. Ні, все. Я взагалі зараз на карта. Ви що, чим ти хочеш? Я про це.